Привіт, друзі! Сьогодні в нас епізод на замовлення для 11-класників. Сьогодні в нас лютий місяць, до вступної кампанії не так багато часу залишилося, тому актуальне питання, що робити далі. Учні, 11-класники стоять на порозі одного з найважливіших рішень і виборів, які колись будуть стояти в їхньому житті. Яку професію обрати? Тому сьогодні ми втрьох, я Богдан, Павло, добрий день, та Слава, привіт. Вирішили трошки поговорити про свій освітній та кар'єрний шлях і, можливо, дати якісь поради, не вдаючись в конкретику, але в загальних рисах, як обирати кар'єрний шлях і яка освіта має вагу, яка освіта має сенс, а яка освіта, можливо, має трошки менший сенс. Кому, можливо, освіта зовсім не підходить. Добре, розпочну з себе. Ми всі втрьох на певному етапі вчилися в ліцеї. Потім ми розійшлися по різних вузах. Це також буде досить цікаво вам послухати, тому що всі троє маємо зовсім різну освіту. Я після ліцею вчився в КПІ, хімтесі, бакалавра отримав. А потім після хімтеху я вчився у Франції, де отримав магістра. Після своєї магістратури я відразу пішов працювати і де працював 10 років на одному підприємстві, що, власне, є рідкістю. Сьогодні люди частіше змінюють роботу, але я працював на різних цікавих проєктах в ядерній енергетиці. І останній рік я працюю в сфері виробництва обладнання для напівпровідникової індустрії. Тобто, як ви бачите, я за своє життя змінював кілька разів галузі. Я вчився на біохімічному профілі в ліцеї, потім я вчився в КПІ на синтезі органічної хімії, потім я займався радіохімією, потім я займався взагалі моделюванням парогенераторів, потім я займався ядерною безпекою, потім я займався координацією безпекових проєктів з урядом. Потім я взагалі почав працювати на виробництві приладів, високоточних приладів для напівпровідникової галузі. Як так взагалі можливо? На мою думку, це можливо завдяки базі, хорошій освітній базі, яку я отримав, по-перше, в ліцеї, а по-друге, все-таки при всіх вадах української освіти мій бакалавр в КПІ дав мені можливість легко перепрофілюватися і легко знайти роботу в досить таки хороших роботодавців у Європейському Союзі і за межами Європейського Союзу. Тож, мій освітній кар'єрний шлях, в принципі, був і є, продовжується досить непогано. Тому мені хотілося, можливо, з вами поділитися якимись загальними тенденціями, які я спостерігав на ранньому етапі своєї кар'єри і при виборі освітнього шляху. Перше, що б я хотів сказати, шановні мої 11-класники, при всій повазі до вас, треба зрозуміти, що ви не знаєте зовсім нічого. Абсолютно нуль. Я коли був в 11 класі, також думав, що щось в житті розумію. Але потім, через 5 років, я зрозумів, що я нічого не знав в старших класах. А потім ще через 5 років я зрозумів, що я нічого не знав, коли думав, що я нічого не знав. Ви пройдете той самий шлях. Так що перша моя вам порада – це треба зрозуміти, що як наслідок вашого дуже поки що короткого життя, ви не встигли зрозуміти світ навколо вас. Тому звертайтеся за порадами. Питайте людей, які зараз навчаються в університетах, питайте людей, які працюють, молоді спеціалісти. Орієнтуйтеся, збирайте максимальну кількість інформації. Тут треба балансувати між тим, до чого у вас душа лежить, і тим, що вам кажуть люди. Тому що ніхто не знає, насправді, як воно далі буде. Але з однієї сторони, треба робити те,
що вас цікавить, що вам приємно, до чого у вас душа лежить, до чого ви змотивовані. Це важливо, бо без мотивації нічого не буде. Але, на жаль, реалії полягають в тому, що роботодавцям не цікаво, яка ви людина, і не цікаво, насправді, до чого у вас душа лежить. У них є якісь конкретні проблеми, які треба вирішувати. Тому що вам ніхто не буде платити гроші за те, що ви хороша людина. Вам будуть лише платити гроші за виконання певних конкретних практичних задач. А тут я хотів додати коментар, Богдан, все ж таки, бо ти кажеш, що роботодавців не цікавить, яка ви людина. Так, здається, це правда, але коли ти сам береш участь в пошуку колег, ну, тобто наймаєш колег, то стає зрозуміло, що все ж таки soft skills, ну от саме ваші соціальні навички, грубо кажучи, яка ви людина, грає роль. Все ж таки, це моя така думка. Звичайно, першим іде ваші, так сказати, навички професійні, але я би не виключав, що треба бути хорошою людиною, щоб в колективі ви зайняли правильне місце і могли потім рости. Це такий важливий коментар. Ну, я тут, можливо, додав би ту частину, що ці навички соціальні, софт-скіли, вони набуваються в великій частині при взаємодії з людьми, при взаємодії з середовищем. І таким крутим середовищем, насправді, є саме університетське середовище, це є долання певних викликів, це освіта в університеті, це коли там ви приходите, ви нічого не знаєте, вам читають якусь лекцію, яка на перший погляд видається чимось дуже складним, а потім ви берете цей конспект, берете якусь книжку, йдете в бібліотеку чи йдете додому і намагаєтеся розпутати це або самі, або взаємодіючи з людьми, обговорюючи певну проблему, обговорюючи певну задачу, не списуючи там один в одного, так? А от реально намагаючись розібратися. Отака колаборація, кооперація, співпраця з іншими людьми у великій частині формує оці софт-скіли, оці соціальні навички. Я би сказав, що більша частина, насправді, там, мого університетського життя, це було життя в бібліотеці, це було співіснування з одногрупниками, це було розв'язування якихось розрахункових задач, розрахункових проєктів, коли, наприклад, на групу даються якісь задачі, і ви там з людьми їх обговорюєте, чи ви працюєте разом в лабораторії над якимось експериментом, а потім всі ці результати зводити і обраховуєте. Тому так, ці софт-скіли, вони також на рівному місці не беруться, вони беруться із виконання завдань. Це така, можна сказати, одіссея. Це така от подорож до чогось такого невідомого. Прекрасне доповнення. Я зараз трошки пронюансую. Абсолютно погоджуюся з тим, що ви сказали. У мене є анекдотична історія. Вона полягає в тому, що під час магістратури в нас був консультант, який нам допомагав складати резюме, тобто CV. Це людина, яка професійно допомагає вам нормально скласти резюме. І я пам'ятаю, це для мене такий холодний душ був навіть. Ми якось сиділи, там складали, і я дуже велику увагу приділяв саме своїй освіті. Я багато писав про лабораторну роботу, я багато писав про те, що я, власне, можу зробити. І він постійно мені давав зауваження, ти, додай хобі, додай свої інтереси, розкажи, яка ти людина, і оце все. І я йому кажу, навіщо воно мені треба? От подивіться, от в мене тут класний бакалавр, в мене класний магістр, в мене хороше стажування в хороших лабораторіях. А він каже, ти розумієш, що люди, які будуть подаватися на роботу, у них все це саме. У них всіх хороша освіта, у них всіх хороший досвід, у них всіх хороша практика. Тобі треба якось виділитися. І тому додавай оцей екстра-курикулум, додавай якимось чином
щоб себе на їх фоні якимось чином показати. Тобто я веду до чого? Я веду до того, що якщо у вас немає нормальної хорошої освіти, немає хороших навичок, то лише за ваші софт-скіли вас на відповідну хорошу роботу не візьмуть. Тобто мати хороші додаткові софт-скіли є необхідною умовою, але недостатньою. Тобто все одно база має бути хороша освіта, хороша технічна база, навички, конкретні хороші навички, які відповідають реаліям робочого ринку. Так, от ти сказав, хороша технічна база і такий спойлер, це, мабуть, була причина, чому ми саме так називали цей подкаст. Так, можливо, трошки таке знову до практичних якихось аспектів. Зараз всі дуже багато говорять про IT-освіту, про роботу в IT, але, на жаль, як така українська максима, я трошки працюю із IT-спеціалістами тут по своїй теперішній роботі. Тут мене люди програмують. І IT і мови програмування наразі це є інструментом, це не є чимось самодостатнім. Скажімо так, якщо ви знаєте українську мову, ви вмієте говорити нею, це є інструмент, у вас є молоток. Ви вмієте говорити, це дуже круто. Так само є мови програмування, наприклад, Python, чи C++, чи JavaScript. Це є дуже крутим інструментом, але цим інструментом треба щось робити. За те, що ви просто знаєте українську мову, вас не візьмуть, скажімо так, писати тексти президенту, чи вас не візьмуть у Верховну Раду говорити. Просто за те, що ви знаєте українську мову. Ви повинні щось вміти, окрім цього, робити. Хороше порівняння IT-навичок з мовою. Але я тут додав би не з українською, а з англійською мовою. Тому що в Україні існують... В КПІ є цілий факультет технічного перекладу. Нас, до речі, привіт, якщо нас слухає наша вчителька англійської мови, вона закінчувала КПІ технічного перекладу. Це абсурд, насправді, ніяким чином не ображає людей, які там вчилися, але якесь існування технічного перекладу, чи там лінгвістів технічних, це архаїзм радянський. Він, до речі, існує тільки в Росії і в Україні. І як працював, до речі, з фінами, які працювали з росіянами, які там будували станцію. Ну, слава Богу, та станція зараз не будується. Але я з фінами про це говорив. Це пекло, тому що, знову ж таки, при всій повазі до тих людей, які вчили 5 років в КПІ технічний переклад, вони поняття не мають, що відбувається насправді. І якість того перекладу, вона ніяка. Тобто на практиці мовний бар'єр гальмував дуже сильно проект, тому що більшість російських інженерів не знали англійську, а ті люди, які займалися професійно технічним перекладом, хоча вони, я впевнений, намагалися, і вони дуже щиро робили свою роботу, але якість не дозволяла фінам зрозуміти, про що йде мова, через те, що перекладачі не мали технічної бази. Тому я веду до того, що на Заході такого не існує. Немає поняття там технічний перекладач. Інженер має знати англійську мову на рівні, щоб писати документацію вільно. Ну, я б навіть сказав, не просто інженер, а технік навіть простий. У мене в лабораторії, де я працюю, є технік, він німець, в нього перша мова німецька. І колись ми мали з ним розмову, типу, про те, якими мовами він говорить, через те, що він вільно говорив голландською при мені, французькою, зі мною він говорив англійською, і ще в нього є німецька. І я ж кажу, о, ти такий крутий, ти ж багато мов знаєш. Мій для того, щоб бути хорошим техніком, треба вміти говорити з різними людьми, треба вміти читати різні документи, різні специфікації. І для цього він знає 4 мови, як мінімум.
Тому так, мова – це круто, як мова програмування – це круто, але без якихось технічних навичок ви нею нічого робити не зможете. Так само, як ви, наприклад, знаючи просто українську мову, не зможете писати хороші тексти чи стати хорошим письменником. Вам треба щось вміти. Ви можете знати хімію. В хімії дуже багато є розрахункових задач. В принципі, це такий, можливо, шкільний стереотип, що хімія – це пробірки і це просто якісь там кислоти, солі. Це дуже інтенсивна річ, це може бути інженерія. В інженерії дуже багато розрахунків. Це, в принципі, технічна спеціальність. Ви будете вчити більше математики, ніж саме хімії, хімічна технологія. Так само хімія в дослідницька – це там квантова хімія чи будь-яка там спектроскопія, розрахункова хімія. Вона займає набагато, вона займає дуже велику частину хімії, як такої, чи та сама біологія. Ми недавно говорили із Семеном Єсилевським, він хоч є фізиком, біофізиком, його стартап, частина, велика частина його діяльності – це розрахункова біологія. Тобто він програмує, він будучи біологом, будучи фізиком, він знає декілька мов програмування, і він ними працює як інструментами для того, щоб вирішити біологічну задачу, чи фізичну задачу, чи хімічну задачу. Тому не думайте про те, що якщо ви підете просто на інформатику і вивчите Python, чи візьмете курси в комп'ютерній академії Шах і вивчите HTTP чи JavaScript, що ви вже будете абсолютно необхідним і потрібним комусь працівником. Треба знати щось більше. Так само економіка, вона не є просто економікою, це не є просто бухгалтерія. Дуже часто, якщо ви вчите економіку в університеті, ви хочете бути чимось більше, ніж просто бухгалтер, ніж просто користувач якоїсь бухгалтерської програми, ви, можливо, там хочете робити якісь економічні прогнози, економічні моделі, будувати якісь бюджети, будувати якісь економічні моделі. Для цього часто, навіть не часто, для цього треба будуть мови програмування, але вони не будуть вашою основною річчю. Це буде інструментом. Тому тим, хто хоче знайти кар'єру в IT, можливо, це буде такий трошки холодний душ, але треба знати щось іще. Тут би я теж хотів додати і підтвердити те, що сказали мої колеги, мої друзі, про те, що дійсно успіх буде там, де є перетин спеціальностей. Ну, це на мою думку. Тобто дійсно це, наприклад, програмування плюс знання якоїсь дисципліни, де застосовується якесь певне програмне забезпечення. Це, наприклад, в моєму випадку біологія або молекулярна біологія плюс програмування, тобто біоінформатика. Ну і багато інших прикладів. Тобто це такий дійсно така порада. Ну і взагалі я не можу теж не згадати, можливо, пролобіювати, що 21 століття – це століття біології, як раніше казали. Тому те, що ми бачили з пандемією ковіду, буде все ще актуально в майбутньому. Це буде одним із викликів цивілізації, антибіотикорезистентність і так далі. Тому біохімія, молекулярна біологія, дотичні дисципліни – це теж буде актуально. Але це вже більш, можливо, занадто спеціалізовано. Ми тут більше даємо поради загальні. І щодо загальної поради також хочу зазначити про, можливо, є мода на високоспеціалізовані або професії, які потребують вищої освіти, але ринок демонструє, що також затребувані технічні спеціальності, де не потрібно мати вищої освіти, різні інженери, технарі, будівельники тощо. Це теж варто про це зазначити. Абсолютно. Робота руками, вона цінується високо, вона цінується зараз в ній. Можливо, це такий пострадянський ще стереотип, що він типу роботяга, це якийсь типу чоловік в робі, там такий підвипивший, але насправді будь-яка робота в Європі, вона високо цінується. Для мене дуже таким показовим і класним прикладом було перші слова італійської конституції. Це правоустановчий документ, державоустановчий документ. Там перші слова цього документу: Італія є республіка,
яка заснована на праці. Це основоположна, це фундаментальна річ. Люди працюють. Що б вони не робили, будь-яка робота, вона є корисною. Чи ця людина робить розрахунки ядерного реактору, чи ця людина працює в лабораторії, чи ця людина миє підлогу в цій лабораторії. Будь-яка робота є поважною, і роботи соромитися ніколи не можна. Моя перша робота, я от пішов в університет, я вчився, до речі, пропустив цей момент, я вчився в Могилянці після ліцею, вчився на хімії, і я перше літо, перші канікули, я собі шукав якусь роботу по спеціальності. Мені хотілося працювати хіміком через те, що я крутий, я ж в університеті працюю. Але от я стикнувся із такою стіною абсолютно нерозуміння. Я приходжу, мені кажуть, ну, студентська робота, значить, там, іди в супермаркет, розставляй там пиво. Я хотів піти хіміком на пивзавод. У мене мама працювала на хіміком на пивзаводі певний час. І я такий думаю, о, та я ж хімік, як же я можу йти в супермаркет, розставляти пиво? Все-таки там пиво мені не довелося розкладати, але я пішов працювати на пивзавод, на виробництво, але все-таки не хіміком, мене до хімлабораторії ніхто не допустив, я працював в секції розливу, де були машини, які шуміли, які там наливали пиво в пляшки, і мені треба було слідкувати за якістю цих пляшок, якщо була якась бита, там відкидати. І це була абсолютно проста робота, але я досі згадую цей досвід із теплотою. Так, він був незамінним у формуванні там мене теперішнього. Там інше літо я працював на будівництві, наприклад, рив траншею в сосновому лісу, там чи корчував пеньки. І це також, здавалось би, дуже проста робота, але вона там навчила вставати рано, вона привчила мене до того, що я, наприклад, не дуже хотів би працювати фізично, але комусь це, можливо, подобається. Це там відпрацював там з 8 до 4, і ти абсолютно вільний, і від тебе більше ніхто не залежить, нічого не залежить, і ти собі почуваєшся вільним. Потім після університету я пішов на аспірантуру в Італію, і після цієї італійської аспірантури там же залишився працювати в лабораторії молодшим науковим співробітником, а зараз перебрався в Брюссель, де працюю проектним менеджером в зовсім іншій сфері. Зараз хімію я не пов'язаний зовсім, зараз це такий проектний менеджмент, де я працюю з літій-іонними батареями, більше займаюся там зустрічами, мейлами, написанням проєктів, супроводом проєктів. І хоч хімія від цього вже дуже далеко, але тим не менше цей отриманий багаж, ця освіта, вони сформували мене теперішнього. Павло, Богдан, питання до вас насправді, бо я не пробував обидва варіанти, тобто ситуація наступна. Є, грубо кажучи, два підходи до вибору професії, так? Це поклик душі, серця і прагматичний розрахунок, де ти зможеш реалізуватись. Я якось обрав більше, ну, зробити свою професію те, що люблю, своїм хобі, тобто любов до біології. Але все ж таки, от давайте поміркуємо, як правильно потрібно вибирати професію. Чи завжди зіграє на руку те, що ти вибереш професію своїм хобі чи своїм покликом душі? Чи може все ж таки потрібно зробити аналіз, так скажемо, ринку? Як я сказав, особливо діти 17-річні, 18-річні, вони не знають нічого і вони можуть бути під впливом якоїсь однієї поради. І ця порада може їх насправді бути хибною, тому що от вони побачать дядька, який там, от їхній рідний дядько, наприклад, щось там робить. І це їх вразить дуже сильно, але вони іншого не бачили. І вони під враженням досвіду роботи там однієї людини можуть собі подумати, що ось оце їм подобається. Тому я дуже обережно ставився до того, що діти собі надумали в 17 років, ким вони хочуть бути, тому що це може змінитися багато разів. Звичайно, якщо до цього підійти систематично, я б насправді поклав частину відповідальності на батьків, бо батькам все-таки видніше. Якщо батьки будуть спілкуватися з дітьми протягом кількох років, і кількох років їх водити там до своїх друзів і їм показувати систематично, що є таке, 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 тобі воно подобається, ти впевнений, що це твоє.
І якщо збільшити вибірку, просто щоб діти більше побачили, і щоб вони більше зрозуміли, тоді, можливо, цінність оцього, власне, що ніби дитина собі надумала, що вона хоче бути там пожежником, або вона надумала собі, що хоче бути там, я не знаю, якимось іншим. Тому такий варіант може працювати. Але більш безпечний варіант, це, як ти кажеш, бути прагматичним. Але існує ще більш безпечний варіант, як на мене, який дуже часто недооцінений. І конкретно в моїй ситуації, мої батьки, до речі, якщо батьки слухають, як це було в моїй родині, в моїй родині мама просто зняла з себе відповідальність конкретно, типу, що я нічого не знаю, хай батько вирішує. Тому що вона довіряла, що от батько щось вирішить, вибере дітям професію. А в батька, як виявилося пізніше, також було дуже викривлене розуміння робочого ринку. І ось, наприклад, в нього було негативне ставлення. Чим цікаві ми втрьох, тому що да, КПІ, Могилянка, і Слава, ти не згадав, що ти в Шевченка закінчував. І в мого батька було дещо негативне ставлення, ну, негативне – це сильне слово, дещо скептичне ставлення до Шевченка, тому що він не уявляв, ким можна бути після Шевченка, крім вчителя. І він такий, ну, якщо ти вже хочеш бути вчителем, тоді йди в Драгоманова. Навіщо йти в Шевченка? Він не розумів цінність фундаментальної освіти. І це просто, як, наприклад, от те, що не було в його всесвіті. Так? Оце було обмеження його бачення. Тоді, коли зараз я розумію, наскільки є круті спеціальності в Шевченка. І якщо ми вже повертаємося до вчителів, то вчителі, які закінчили Шевченка, вони на голову вищі за вчителів, які закінчили Драгоманова. То тут також, насправді, якщо ви хочете бути крутим вчителем, то ну, не йдіть Драгоманова, йдіть Шевченка. Тобто, я кажу, да, тут є три, от з точки зору ризику, є три підходи. Перший, то це слухати своє серце, точніше, серце підлітка, що, до речі, ну, дуже сумнівно, тому що Ромео і Джульєта, вона насправді не про кохання, а про безвідповідальність підлітків. Так, це історія про двох тінейджерів, любовна афера яких закінчилася смертю, там скількох, шістьох людей померло, здається. Тобто так, Ромео і Джульєта – це не те, що вам здається, так що да. До того, що діти собі надумали, ставтеся з обережністю. Це перше. Друге – прагматичний підхід, але він також ризикований, тому що є ваше обмежене бачення і мінливість ринку. От як про IT ми почали говорити, я ще кілька слів скажу. А третій за найбезпечніший, як на мене, але не обов'язково найкращий, тут ми говоримо лише про безпеку, то це фундаментальні освіти, які часто недоцінюють. Наприклад, якщо ми повертаємося до університету Київського, то, наприклад, математика. От здавалося, наприклад, ну, мій батько дуже скептично поставився, якби я сказав, о, хочу вчити математику в Київському університеті. А, ну і що ти там, будеш повернутися в сільську школу і будеш викладати математику? Та ні, ну, тобто, якщо у вас до того ж, наприклад, якщо ви захиститеся по математиці, у вас абсолютно неймовірні відкриті шляхи, тому що якщо ви крутий математик, то стати крутим економістом на базі крутого математика, чи стати крутим, я не знаю, розробником алгоритмів, чи більші дуже круті спеціальності, дуже легко. Тоді, коли з іншої сторони це зробити дуже важко. Тобто базові науки ніхто не відміняв. І якщо у вас є хороша можливість вивчити фундаментальну науку в хорошому університеті, робіть це. Так, і в цьому сенсі також я колись подумував насправді про філософський факультет в тій самій Могилянці, але я відверто злякався, я відверто не знав, що робити після філософського факультету, але це така ж сама фундаментальна і класична освіта, як скажемо, математична, яка про яку зовсім немає розуміння. І ну, мої батьки також би не зрозуміли абсолютно типу, філософське, для чого, куди, а що робити після цього, а чим займатися після цього. А будь-що, це людина після філософського факультету розуміє, як мінімум, як працює суспільство, як працює людина, як працює людська психіка, як працює історія, як працює політика, як працюють зв'язки в суспільстві, як працює влада, як працює підкорення. Це дуже недооцінена річ.
І в цьому контексті можна займатися будь-чим, будучи філософом, можна вивчити одну-дві мови і займатися перекладами, можна займатися тою ж самою політикою. Є дуже багато філософів, які є там політтехнологами, які ведуть виборчі кампанії, або є тими самими політиками, причому хорошими політиками, а не тайськими. І останнє питання про вибір освіти, дуже актуальне, це навчання за кордоном. Чи варто їхати з України за кордон, щоб там навчатися? Коротко я скажу, не їдьте з України як самоціль, їдьте за кордон на навчання, якщо ви впевнені, що ви там чомусь навчитеся. Я вирішив їхати в 2008-му, перші думки з'явилися, в 2009-му вже готувався. І в мене була дуже чітка мета, як в Шевченка, тобто і свого не цуратися, і чужому навчатися. Тобто я поїхав з конкретною метою навчитися чогось такого, чого немає в Україні. Тобто мені було цікаво, як люди роблять речі де-інде, як люди підходять до навчання, до освіти, до науки за кордоном. Тому я вирішив їхати за кордон. Зразу ще додам про підводні камені, тому що якщо у вас є вибір між класною спеціальністю і поганим університетом, або поганою спеціальністю і класним університетом, обирайте університет, не спеціальність. Коли ми говоримо про закордонну освіту, то проблема полягає в тому, що ви не розумієте контексту за кордоном. Тому що, наприклад, моя Grand-École, в якій я вчився, вона по типу мережа шкіл топ-3 у Франції, але я вчився в регіональному кампусі. І тільки коли я вже приїхав, і тоді я зрозумів, що це насправді їхня внутрішня система, це все-таки була хороша освіта, але там воно працює по-іншому. Там не тільки має значення, насправді, твій університет, а там також має значення його регіональне представництво. І диплом на ринку праці місцевому, він має іншу вагу. Я б додав, можливо, також в сенсі освіти за кордоном. Зараз є дуже багато агенцій, які пропонують взагалі повний пакет. Це такий от красивий офіс, в який ви заходите, в якому красиві люди, красиві документи вам роздруковують, красиві флаєри показують про освіту сантехніка в Польщі, чи освіту політолога в Польщі, чи освіту, не знаю, фізрука в Польщі. І ці речі взагалі не мають жодного сенсу і жодного зв'язку з реальністю, через те, що це люди, які просто продають повітря. І між тим, щоб отримати погану освіту в Польщі і погану освіту в Україні, немає, в принципі, дуже великої різниці. Хіба що за погану освіту в Польщі ви витратите дуже багато грошей і окрім власне витраченого часу. Тому погана освіта, вона в Україні хоча б дешевше, хоча б безкоштовно. Так, я теж додам за українську освіту в контексті порівняння її з закордонною. Ну і це також до теми більш ширшої мотивації взагалі. У мене був викладач практичного курсу з молекулярної біології, ну це, тобто, дійсно більш практичні заняття, лабораторні заняття, який чомусь казав нам, що поступити за кордон після нашої магістратури в аспірантуру, ну навіть не пробуйте, це дуже складно, це нереально. Я це запам'ятав, ну такий от як демотивуючий висновок цього викладача. Насправді, ну я б міг поступити в аспірантуру, і потім я зрозумів, що, можливо, це комплімент знову ж таки університету Шевченка, що цієї освіти було достатньо, щоб кваліфіковано ефективно здобути PhD, тобто навчатись в аспірантурі, ну в одному з найкращих університетів. Тобто я не відчував, що люди, з якими я працюю, чи мої колеги, знали щось більше. Тобто, дійсно, важливість базової якісної освіти в тому самому університеті Шевченка – це можливо. Не знаю, як зараз, бо все ж таки це було вже давненько, але не завжди, дійсно, освіта за кордоном апріорі – це щось краще. Ще додам про невеличка така ремарка. Недавно я зустрів одну колишню колегу, яка
приїхала в Лондон, не в Лондон, сорі, вона приїхала в Ковентрі, де вона працює викладачем в університеті. І мене ж так здивувало, що вау, от вона нібито недавно туди поїхала і, типу, вже отак зразу знайшла таку так швидко роботу. А я з нею працював, я приблизно знаю її рівень, що вона, ну, м'яко кажучи, так, не дуже. І от мене це здивувало, і я ж якби пішов на сайт цього університету, де вона працює. І це, от я не знаю, чи в Україні зараз є ця мережа університетів, але вона колись була дуже агресивною, великою. Це такі ПТУ вищої освіти. Називалося воно МАУП, Міжрегіональна академія управління персоналом. І вони там вчили будь-що, від міжнародних відносин, бухгалтерії, то я не знаю, можливо, там навіть якась хімія, біологія була, хоча я не можу сказати точно. І це була така ковентрійська, британська лавочка по продаванню дипломів. Тобто люди в Лондоні, в Ковентрі, в Британії, будь-де в Італії також, є приватні університети, які так само дають дуже неякісну освіту за якісь гроші. Тому не завжди кидайтеся на те, що за кордоном все краще. Треба враховувати контекст і досвід, і трошки більше розуміти про місце, куди ви їдете. Так, я додам, власне, до того, що я казав, нам дуже важко зрозуміти контекст іншої держави. І саме про Великобританію, так сталося, що мене колеги великобританці були і дуже хороші друзі з Британії. Так, от в нас таке враження, що в Британії дуже крута освіта, а він постійно жаліється на британську освіту, і в нього є підстави жалітися на неї, тому що він каже, він приблизно казав те, що ти. Він каже, в країні є там 3 хороших університети, а решта це все МАУП, де за гроші візьмуть будь-кого і навіть при цьому не виженуть. А так людина буде 4-5-6 років просто ходити, якщо вчасно платить гроші, то її так будуть тримати і дадуть їй диплом. І я особисто знаю людину, британця, народженого, яка все життя жив в Британії, який отримав диплом про вищу освіту, який ні на що не здатний, абсолютно. Так що такі реалії освіти за кордоном, знову ж таки, це наш особистий досвід. Висновок тут єдиний, що це все пронюансовано, це складно. Будь ласка, не робіть якісь такі висновки, що ми зараз вам сказали. Так що це складне питання. Я думаю, що ми якісь вам думки для їжу для роздумів надали, але в кінці кінців це ваше життя. Поставтеся до цього серйозно і успіхів вам у виборі майбутньої професії. Тим часом підписуйтеся на нас і слухайте, буде багато чого цікавого. Бувайте! Бувайте, на все добре.